Всім привіт! Я вирішив записати спонтанний випуск. Сьогодні хороша погода, тепло, сонце, світить сонце. Я навіть не очікував, я не думав, що буде так тепло. Бачите, я вдягнув куртку, я тепло вдягнувся. Але виявилось, що не треба було так тепло вдягатись. І зараз мені спекотно, мені хочеться зняти одяг. Цей одяг занадто теплий. Можна сказати, що це трохи аномальна температура для цієї пори, для цього місяця. Зараз у нас березень, це вже весна, але зазвичай ще холодно, ще прохолодно в цьому місяці. Але на вихідних через кілька днів буде ще тепліше, буде взагалі 20 градусів. Це вже зовсім незвично, зовсім аномально, скажімо так. У нас навіть вимкнули опалення раніше, ніж зазвичай. Зазвичай опалення, обігрів квартири триває ще 2 тижні або ще 3 тижні. Але для економії вирішили вимкнути, зупинити опалення раніше. Сьогодні я хотів записати випуск про релігії в Україні, але я подумав, що це дуже складна тема, треба ще підготуватись, треба ще подумати. Сьогодні я лише хотів поговорити про Великдень, про Пасху, тому що скоро у Західному світі, в Західній Європі, в католицьких країнах, у протестантських країнах люди будуть святкувати Великдень або Пасху. Це найбільше, найголовніше християнське свято. Це день, коли воскрес Ісус Христос. Тому я теж вас вітаю із цим святом, якщо ви святкуєте. Мабуть, я викладу це відео в неділю, можливо, коли буде святкуватись це свято. До речі, у нас цікава річ. Наша православна церква українська перейшла на новий календар. Більшість свят ми святкуємо разом із західним світом, але Великдень, Пасху ми ще святкуємо за старим календарем, тому в Україні це свято буде відбуватись пізніше, десь на місяць пізніше. Можливо, коли ми будемо святкувати в Україні Великдень, то я запишу ще одне відео, розповім детальніше про це свято. Зараз можу сказати, що у нас Великий піст, 40 днів перед Великоднем, перед Пасхою. Люди не повинні їсти м'ясо, рибу, ну і люди повинні поводитись, можна сказати, добре, так, не робити поганих речей. Це мета цього посту. Хоча у нас зараз дуже тепло, але вітер доволі сильний. Тому у мене штатив майже впав. Тому, я думаю, на сьогодні достатньо. Сподіваюсь, у мене буде можливість записувати ще нові цікаві відео. Поки дякую за увагу. Ще раз вітаю вас зі святами. Отже, до зустрічі. Гарного вам дня.